Доброго ранку. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції, а також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Закордонні паспорти, чорно-білі фотокартки, списки біженців та вітальні листівки. У Миколаївському обласному державному архіві відкрили виставку «Українські сліди на П'ятерковській землі». В експозиції – архівні документи з історії польсько-українських відносин 20-го сторіччя. Миколаїв – друге місто, де презентують виставку. Ідея належить директору Державно-П'ятерковського архіву Томашу Матушаку. Ми приготували виставку, на якій хотіли показати документи українців, які приїхали в П'ятерков, в цей район, які були біженцями в період Першої світової війни. Деякі були військовополоненими з війни 20-го року, деякі втекли перед більшовизмом. Вони залишилися в Польщі, деякі повернулися назад. Жили українці у нас нормально, також як поляки. Це одна історія, одне життя. Ці документи, ця виставка на українській і польських мовах. На виставці представлено півсотні зразків документів, а також фотокартки. Це цікаві фотографії, тому що, знаєте, фотографія була великою цінністю в ці роки. Коли їм потрібно було зробити цю фотографію до документів, деякі забиралися з інших документів, щоб дати в документ, який був більш важливий, найголовніший на цей момент для цих людей, наприклад, для свідоцтва. Це дуже цікавий матеріал, щоб досліджувати історію своєї сім'ї, наприклад. Для гостей заходу підготували музичні номери. Ой, глибокий колодязю, боюсь, щоб не впала. Миколаївський обласний державний архів співпрацює з П'ятерковським архівом 4 роки. В Миколаївському архіві є зразки документів, які належали полякам. Сьогодні дивилися у нас в архіві також документи про поляків, які теж, хто би подумав, що в Миколаєві в центрі будуть документи про поляків, які змішані сім'ї, да, польсько-українські, які переїхали, вимушено переїхали, так, їх перевозили сюди з Польщі, з околиць Варшави, з міста Варшави, з Кракова, з Любліна, були переміщені сюди до різних населених пунктів Миколаївської області. Це 45-й, 46-й, 47-й рік. Фотографії документів надрукував на 20 стендах. Документи з періоду Першої світової війни. Це документи край з командою Піотрків. Це була така районна воєнна команда, в якій вже деякі, які чули, що вони українці, да? Не русські. Вони приходили і хотіли, наприклад, стати легіонерами Юзефа Пілсудського, тому тільки в цій армії вони могли з оружием в руки боротися за свою незалежність. Тетяна Гевер працює вчителькою історії в першій українській гімназії імені Миколи Веркаса. На виставку прибула учнів 10 класу, які вивчають тему Української революції на уроках історії. 1917-1921 рік – це якраз українська революція, вони вивчають, це курс історії, це 10 клас. І в рамках, скажімо так, вивчення, да, і в 1918 році сторіччя утворення Польщі, ми знаємо, тому ми саме з метою поглиблення вивчення цього періоду прийшли подивитись на архівні документи. 15-річна Вероніка Магась навчається у 10 класі, цікавиться історією, має подругу в Польщі. Я хотіла б жити у Польщі, у мене подруга живе у Польщі, вона 3 роки тому приїхала туди жити, зараз навчається у художній школі. І, звісно, мені це цікаво, тому що вона приїжджає кожного разу влітку і розповідає про Польщу, про історію. П'ятерковський архів планує обмін документами з українськими архівами. Виставка триватиме місяць. Далі поляки вирушать до Херсону та Одеси. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. А зараз я передаю слово студії Нового дня. Наступний випуск новин дивіться о 8:30.